Ви вже, мабуть, бачили роботу теж в селі Партизани, так, забув назва, так, бачили, мабуть, палаючі склади боєприпасів. Ну, тут вже командувач подякував у себе на телеграм-каналі офіційному хлопцям за гарну роботу. І менше боєприпасів, більше вогню, більше детонації ворожих складів, менше цього полетить по наших захисниках. От, власне, такі маємо сьогодні новини. Пане Юрію, ви про Генічесь кажете, так? Це Херсонщина, да, ми так розуміємо? Так, так, так. Ага, тобто підтверджується це відео, яке зараз, ну воно зараз достатньо популярне на телеграм-каналах, ми вже його відзначали. Ну так, власне, підтверджується. Я ж кажу, командувач в себе на офіційному телеграмі теж сказав, гарна робота, більше вогню. І більше таких от боєприпасів, складів, якщо буде знищуватися в тилах ворога, тим краще буде для наших військ, менше буде завдаватись ударів саме артилерією ворога.